дуже актуальне питання на сьогодні щодо територіального оборони і плану територіального оборони, то він таємний. В нього ми зараз говорити загалом не можемо. Дійсно, у нас пройшли навчання. План дій нам відомий. Ми знаємо, що робити, як робити. Ми знаємо, що з 1 січня буде реалізовуватися закон України про національний супротив. Там рівень територіальної оборони зовсім інший. Вже у нас буде 4 батальйони, одна бригада по Полтавській області. Зараз визначені орієнтовні місця дислокації щодо цього. Ще не визначені питання щодо фінансування, тому що там потрібно ще облаштувати, так би мовити. Ну, це, скажімо так, дуже багато питань, які ми маємо проговорити, ми їх вирішуємо щодня. Я думаю, що ми можемо окремо це проговорити без журналістів, так би мовити, не на загал. Тому що є там питання, про які ми можемо говорити, да? І всі вам відомі місця дислокації наших місць. Там пункти зв'язку дислокації, запасні пункти дислокації тощо. Це те, що я зараз можу вам сказати.